Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. 9 квітня на календарі. В студії працює Яна Шершун. Інформаційний випуск за день сьогоднішній вже готовий до вашої уваги. Нині про таке. Вбивство на АЗС, судове засідання, реалізація гранту, культурно-мистецький центр. Поля кличуть, старт посівної. Не російський, Донбас український. Гармонія душі, виставка картин. За минулу добу на Донбасі позиції воїнів ЗСУ обстріляли 13 разів. Противник і надалі застосовує заборонене мінськими домовленостями озброєння. Під час обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, троє отримали поранення. Відомо, що полеглий воїн Ярослав Чемний, родом з Івано-Франківщини. Чоловікові було 30 років. За даними української розвідки, 8 квітня 7 бойовиків було знищено, шестеро отримали поранення. З початку поточної доби ворожих обстрілів позиції об'єднаних сил не зафіксовано. І ще одна страшна звістка зі сходу. Сьогодні вранці поблизу села Зайцеве Бахмутського району – це сіра зона. Операції об'єднаних сил під час очищення ділянок місцевості від вибухонебезпечних предметів підірвалась група піротехніків ДСНС. В результаті вибуху було поранено старшого лейтенанта служби цивільного захисту Дмитра Слепканя та старшого сержанта служби цивільного захисту Євгена Безкоровайного. На жаль, один військовослужбовець загинув, старшина служби цивільного захисту Олег Бойцов. Чоловіку було 40 років. Цими днями в Ужгороді пройшло судове засідання у справі вбивства юнака на АЗС в Мукачеві. Сторона захисту одного з підозрюваних оскаржує запобіжний захід. На розгляд апеляційної скарги приїхала матір загиблого та його друзі. Детальніше у наступному сюжеті. Коли пані Лариса бачить, як ведуть підозрюваного, не може стримати сліз. Близько місяця тому на одній з АЗС Мукачева вбили її сина, а цей молодик – один з підозрюваних. Нещодавно був обраний йому запобіжний захід, але з цим рішенням не погоджується сторона захисту. Тож адвокат подав апеляцію. Однак її розгляд перенесли. Якщо не адвокат Бринкалюк, то немає іншого у нас захисника, тому сьогодні ми не можемо проводити. Захисник він не подавав апеляційну скаргу, він з його слів не знає, що там викладено, тому він попросив час на ознайомлення. Натомість пані Лариса стверджує, що вони були готові до такого рішення, та додає, що аж ніяк не вірить у каяття підозрюваного. Нічого. Там пустота. Людина, бо то ж людина, він уже свідомо на той йшов. Йому не 15-16 років, він не підліток. Розкаяння абсолютно не побачила. Жінка хоче тільки справедливого покарання для всіх винуватців вбивства її сина. Один знаходиться дома під арештом. Один боднар, він як там в СІЗО, четвертий за кордоном. Суд їх має покарати, і то має бути довічне, пожиттєве, 15. І відповідати повинні всі, хто участвували, всі, хто йшли на розбій, вони знали, що таке розбій і чим він може закінчитися. На суд прийшли і друзі покійного. Згадують його як хорошу людину та вірного товариша. Вони досі не можуть повірити, що його вже немає. Це був мій кращий друг. Це було дуже хороший, добра людина, дуже добрий. Він дуже всім допомагав і ніколи не робив зла. Працівники Ужгородського відділу поліції проводять розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди в обласному центрі, внаслідок якої загинув мотоцикліст. Цими днями до поліції надійшло повідомлення про те, що в Ужгороді трактор здійснив наїзд на мотоцикліста. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що водій мотоцикла Сузуки, 56-річний ужгородець, рухаючись по вулиці Гранітній, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з трактором «Амкорд» під керуванням 64-річного місцевого жителя. Внаслідок ДТП мотоцикліст помер на місці. За результатами медичного свідчення встановлено, що водій трактора тверезий. Це вже друга серйозна ДТП за участі мотоцикліста за останній тиждень. На вихідних в Мукачеві 17-річний юнак потрапив під колеса дачі. На щастя, у цій ДТП хлопець відбувся лише переляком. Його життю наразі нічого не загрожує. Нині у Мукачеві на засіданні міськвиконкому було прийнято рішення про організацію дорожнього руху по проїзду між вулицями Миру та вулицею Оргліва Миколи. Було затверджено нову схему організації дорожнього руху на цій ділянці. Мукачівському міському комунальному підприємству ремонтно-будівельне управління вже доручено встановити відповідні дорожні знаки.
У Мукачеві горіло деревообробне підприємство. 8 квітня близько 22:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання на вулиці Менделєєва. Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу і запобігти розповсюдженню полум'я на склади з пиломатеріалами. До 3:15 вогонь вдалося загасити повністю. В результаті пожежі знищено навіс площею 60 квадратних метрів та 13 кубометрів дров. Постраждалих, на щастя, немає. Причини інциденту та збитки встановлюють. В Ужгороді на завершальному етапі роботи з відновлення набережної Незалежності. Нагадаємо, в кінці минулого року з Кабміну виділили близько 21 мільйона гривень на реконструкцію Липової алеї. Роботи довго не могли розпочати через протести громадськості, однак нині ремонт на завершальній стадії. Як виглядає оновлена алея, знають мої колеги. Новенькі лавиці, асфальт, тротуар, викладений плиткою. Так нині виглядає набережна Незалежності в Ужгороді. Ну, ми зараз гуляємо по набережній. В принципі, вона більш-менш непогана, але я бачу, що деякі спуски не дуже якісно зроблені, але ну, загальне враження нормальне. Загальне враження. Нормальна набережна. Тобі подобається гуляти? Так. Да. Ой, стара брусчатка, то... Що ти хотів казати? Ну, у нас тут... От річка. Після численних протестів жителі таки дозволили розпочати ремонт. Кажуть, роботою задоволені, однак мають кілька побажань до підрядника. Якось такого, то кафе, ресторан є, а нічого немає такого. Мусорні відра. А ще які дерева ви тут хотіли бачити, чи кущі? Сакури. Хай би квіти посадили. Які квіти? Так любі, щоб квіти були, щоб все цвіло. Міські раді розповідають, роботи ще не завершені. З більше 22 мільйонів гривень коштів цільового призначення з Кабміну та частини грошей з міста витратили наразі 16. Зараз вже на завершальному етапі благоустрій тих територій, які прилягають до власне самої набережні, висадка зелених насаджень і приведення порядок тих зон, які між проїжджою частиною і пішохідною, власне кажучи, заасфальтованою і тою, яка є власне сама набережна. І, звичайно, ще залишилось поставити смітники і світильники. Планують набережну і озеленити. Цікавилися думкою містян про доцільність висадження кущів троян вздовж набережної. Участь у голосуванні взяли 624 ужгородці. Майже 70% учасників консультації підтримали пропозицію висадити троянди. Тож варто сподіватися, що вже влітку облагороджувати набережну завершать. На Бергівщині триває капітальний ремонт дороги обласного значення Косонь-Попово-Гетен держкордон з Угорщиною. Зараз автодорожники працюють між селами Косонь та Попово. Тендерні процедури і першу частину ремонту було зроблено минулого року, а зараз роботи продовжують. Джерело фінансування – дорожній фонд. Дорогу Косонь-Попово-Гетен держкордон з Угорщиною здали в експлуатацію в 1961 році. З тих пір тут тільки періодично робили ямкові ремонти. Новицький замок на Ужгородщині обіцяють оновити як туристичний об'єкт до кінця 2020 року. Нагадаємо, в середині березня шквальний вітер зніс покрівлю головної вежі. Проект реставрації твердині уже тривалий час розробляють, він перебуває на стадії завершення. Ним передбачено відновлення даху над головною вежею, спорудження покрівлі над малою, зведення донжону, консервацію стін. Загальна вартість робіт становитиме 11 мільйонів 200 тисяч гривень, з яких 10 мільйонів 700 тисяч надійдуть із державного, а півмільйона – з бюджету Ужгородського району. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не задати у вечірньому випуску програми «Час» 9 квітня. Жодних бізнес-партнерів і близьких людей на високих посадах. Президент заявив, що кардинально змінив своє ставлення до кадрової політики. Своїми головними помилками він назвав провал стратегічної комунікації і недостатню відкритість у спілкуванні з громадськими активістами та суспільством. Я визнав цю помилку. Це помилка кадровій політиці. І дійсно не помиляється той, хто нічого не робить. Але були очевидні помилки в призначенні тих чи інших прізвищ. Я не буду називати вам прізвища. Але я хочу наголосити наступне. Ніяких бізнес-партнерів. Ніяких близьких людей Петром Порошенко більше призначено не буде, поки він є президентом. В тому числі під час другого терміну.
В Міжгірському селі Колочава вже незабаром з'явиться сучасний культурно-мистецький центр. Таку можливість отримали завдяки виграному гранту по програмі транскордонної співпраці «Польща-Україна». Вже у березні підрядник розпочав роботи, а вже за рік обіцяє завершити. Побачити майбутній культурно-мистецький центр поки що можна лише на папері. Та, за словами голови села Колочава, вже й недалекий той час, коли він відкриє двері для відвідувачів. Буде складатися з трьох частин цей амфітеатр. Перша частина, нижня, цокольного етажа, це буде конференц-зал. Дві частини, це буде у нас музей Ольбрехта. Частина друга, це буде в нас музичний або щось будемо використовувати для своїх потреб. І сценічний зал між цими двома будівлями. Розташований заклад буде біля місцевої школи. Щойно зійшов сніг, тут відразу стартували роботи. Зараз іде викопування котловану під фундамент. Передня частина якраз буде розташована до самої школи, ну тобто до масового, до більшої площі. От, а задня частина до річки, вона буде до якби амфітеатру. Ну, можливість відкрити у гірському селі культурно-мистецький заклад отримали завдяки виграному європейському гранту. Проект був поданий на програму транскордонного, як на конкурсну програму транскордонної співпраці «Польща-Україна». Було обговорено разом з нашими сусідами Підкарпатське воєводство, а якщо точніше, то ініціатором того всього була громадська організація, яка розміщена на території Підкарпатського воєводства Польської Республіки Подкарпаття. І саме на сьогоднішній день вони є головними партнерами проекту. Загальна вартість проекту майже 6 мільйонів гривень. 90% – це європейські кошти. 10 мають виділити з районного та обласного бюджетів. Всі партнери реалізовують одну мету, тобто мета основна – зберегти унікальність культури Карпат. На території Колочави буде будуватися амфітеатр з конференц-залою. Це було обрано не просто, тому що в нас на території села проводиться дуже багато масових заходів. До сьогоднішнього дня вони проводилися в неадаптованих територіях. До липня 2019 року об'єкт повинні здати в експлуатацію. Місцеві переконані, цей культурно-мистецький заклад буде одним з найкращих і не лише на Закарпатті. В мережі триває активне обговорення з приводу зникнення в Мукачеві однієї з родзинок міста, а саме великого якоря, який знаходився на вулиці Садовій біля одного з мостів. Як виявилось, якір забрали працівники комунального підприємства, ремонтно-будівельне управління, якір демонтували для його реставрації та відновлення. Про терміни повернення елемента благоустрою на офіційній сторінці відомства у Фейсбуці не повідомляють. На Закарпатті стартувала посівна кампанія. Серед найпопулярніших культур – традиційно кукурудза, картопля, соняшник тощо. На Мукачівщині на перший рік діє сільськогосподарське підприємство, яке щороку осучаснює устаткування для польових робіт. Ірина Грабко знає більше. На даний момент ми знаходимося на полі товариства «Каридія», яке почало весняну посівну кампанію. Зараз сіється кукуруза, погода сприятлива. На даний момент, якщо брати порівняння з минулим роком, то ми можемо швидко вийти на поле, можемо швидко підготувати ґрунт. Тому зараз посівна йде в нормальному руслі. Ми почали посівною 2019, що для кожного агронома, для кожного тракториста, для кожного руководителя і взагалі сільського жителя – це дуже такий серйозний етап його життя, тому що поле нас кормить. То, що ми зараз заложимо в нашу землю, то нас буде кормити цілий рік. І від цього буде залежати наш результат. Аби результат все ж таки був, у товаристві відповідально підходять до кожного етапу. Агрономи впевнені, що справжній господар думає про свій майбутній врожай вже з осені. Після уборки предыдущей культури у нас йде спашка, внесення удобрений під основну обробку. І так ми зимуємо. А весною при першій можливості зайти у поле, коли вже хазяїн прийшов, увидів, що земля поспіла, дозріла, ми починаємо підготовлювати вже до посіву ярових культур. Прийшла наша сівалка і ми бачимо, що я довольна роботою нашої сівалочки. Зернышко положено на глибину 5 см, так як ми заложили його рівномірно
розположено одно між одного. Засіяти так рівномірно допомагає працівникам товариства цей новенький трактор. Ми цього року наша фірма придбав новий трактор John Deere 6195M мощністю 200 кінських сил і до нього найсучаснішу сівалку на сьогоднішній день, що існує, це Вандерстат Темпо V12. Тут приводів нема, усе приводиться в рух від електромоторів. Всяка так на калібрування дуже проста, усе управляється через iPad. На те, аби засіяти поле у 20 гектарів, Рудольфу потрібно не більше 2 годин. Але засіяти то півсправи, каже Андрій Будніков. Чоловік з власного досвіду знає, яким буде майбутній врожай, багато в чому залежить і від погодних умов. На даний момент сприятливо погодні умови саме для посіву, але для робіт посіву, але для саме культур не дуже сприятливо, тому що зараз ґрунт сухий доволі таки. Вологи не вистачає, якщо не буде дождів, то ризикуємо недоотримати врожаї. Ми все побачимо, як вже буде на протязі року. То нам треба травень, треба дожді, і там липень-серпень нам треба дожді. Якщо вони будуть, тоді врожай буде гарний. Якщо не буде, то будемо терпіти збитки. В господарстві вже посіяли соняшник, часткову кукурузу, зараз на черзі соя. Жителі Закарпаття отримають додатковий вихідний у зв'язку зі святкуванням 21 квітня християнами західного обряду Великодня. Відпочиватимуть краяни у понеділок 22 квітня. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Згідно з документом, державним установам, керівникам підприємств, організацій рекомендують перенести робочий день із понеділка 22 квітня 2019 року на суботу 25 травня 2019 року. За робочий період січня-березня 2019 року Закарпатською митницею ДФС перераховано до державного бюджету 2 мільярди 21 мільйон гривень податків. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року це більше на 607 мільйонів гривень. Фахівці Закарпатської митниці ДФС зазначають, що такі суттєві показники надходжень до бюджету – спільні здобутки митниці та суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Варто зазначити, що основними бюджетоформуючими товарами березня 2019 року – на закарпатській митниці стали такі товари – автомобілі легкові, кузови, трактори тощо. На Закарпатті триває квітневий місячник добровільної здачі зброї. Станом на сьогодні з обігу вилучили 35 одиниць. Попередньо повідомлялося, що з початку місячника краяни принесли до відділків поліції 25 одиниць нелегальної зброї. Протягом останньої доби ця цифра зросла на 10 позицій. Так, за добу до поліцейських відділків Ужгородщини, Мукачівщини, Свалявщини, Воловеччини, Берегівщини, Єршавщини, Хущини та Рахівщини громадяни здали 5 гладкоствольних рушниць, 1 ствол до мисливської рушниці, мисливський карабін, ніж мачети та 2 газові пістолети. Нагадуємо, що громадяни, які у період місячника добровільної здачі зброї самостійно принесуть до поліції наявні вдома небезпечні предмети, автоматично звільняються від кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України. В Ужгороді в атріумі Закарпатської ОДА відкрили виставку, присвячену Донбасу. Стенди розповідають про історію Східної України, яка покликана розвінчати міф, що Східна Україна була проросійська. Далі – про український Донбас. Тетяна Легеза. Від самого початку історія Донбасу. Український інститут національної пам'яті підготував серію стендів про східні регіони України, Донбас, перепрочитання образу. Близько 20 інформаційних плакатів розробили на основі історичних фото, документів та свідчень. Мені довелося 10 місяців там працювати на Луганщині, і теж я от можу підтвердити, що повністю поміняв свої враження від Донбасу, бо йшов зі стереотипними якимись думками, а коли там на місці, то зовсім воно не так виглядає, як у тих людей, які ніколи не були і дивляться на Донбас тільки через монітори. Саме для того, щоб розвінчати міф, що Донбас проросійський, і створена ця виставка, яка в черговий раз доводить Схід і Захід разом. Адже тільки вивченням історії можна протистояти тій пропаганді, яка зараз йде з Кремля. Події 20-го століття, про які є головною темою нашої розповіді, і події вже 21-го століття насправді дуже перегукуються, тому що ми переконані, що те, що зараз відбувається в Криму, те, що відбувалося і відбувається на частині Донбасу,
відбувається саме таким чином, саме тому, що в нас залишилася непереосмислена наша радянська історія. І чим більше ми будемо знати про радянське минуле, чим більше ми будемо розуміти, яким чином діється злочинний режим, тим менше буде можливість для повторення такого роду злочинів сьогодні. На виставці можна дізнатися про етнічне різнобарв'я Донбасу, або як працював Донецький КДБ, або прочитати про давні скіфські знахідки, про поетів та видатних постатей, які народилися на Східній Україні і цінували свою батьківщину не менше, ніж західні жителі. Володимир Сосюра – це дуже відомий такий, найвідоміший, напевно, лірик український, який написав вірш «Любіть Україну». Він сам народився в Дебальцеві в кінці 19 століття і значну частину життя прожив на Луганщині. Він чисто такий донбаський хлопець. Виставку тільки відкрили, тож впродовж 2 тижнів кожен зможе дізнатися цікавинки з історії Східної України. У Хустській міській картинній галереї діє виставка живопису Віктора Чепенця «Гармонія душі». Триватиме вона впродовж квітня, тому всі бажаючі встигнуть побачити яскраві роботи талановитого хустського художника. Більше про вернісаж у наступному сюжеті. Відомий у краї та талановитий художник з Хуста Віктор Чепенець презентував свій унікальний творчий доробок у рідному місті. По рахунку, це 4-та персональна виставка автора. Назвав її «Гармонія душі» і таки не випадково. Люба виставка, якщо вона гармонійно і кольоре побудовано, якщо воно все правильно зроблено, вона несе якусь гармонію, розвиток. Є виставки деструктивні, а є виставки гармонійні. Після виставок гармонійних людина обично виходить окрилена. 63 роботи поставлені, техніка масло, холст, живопис. В основному це все мальовано з натури, під враженням природи. Імпресіо. Майстер пензля каже, часто буває так, що власне, коли їде за кермом, він милується краєвидами, а уподобані відображає на полотні. Тобто зупиняється, витягує етюдник, який, до речі, завжди з ним, і малює. Насправді тому стиль імпресіонізму йому так притаманний. Музою виступає в основному природа. Вона справляє на мене враження, той стан природи. І мені дуже хочеться страшно малювати. Започаткувати той момент, але не фотоапаратом, а так, як я це бачу. От я просто стою і роблю. Ну, в принципі, у всіх країнах. Тут є роботи з Таїланда, є з В'єтнама, є з Хорватії. На відкриття ж картинного вернісажу завітало чимало гостей, серед яких як колеги по цеху, митці, так представники влади та громадськості. Буквально прийшло 2-3 роки, ми бачимо практично свіжі нові роботи. Коротко про автора. Є активним членом творчого об'єднання «Митець Верховини», а нещодавно став членом Національної спілки художників України. Художник, як то кажуть, закоханий у нашу рідну землю. Тут навіть видно один мотив, але один мотив в різні пори року і в різний час намальований. Що тішить, бо це є враження, дійсно. Прекрасна виставка. Ви сказали дуже мудрі слова, що йому допомагає дружина, йому допомагає колектив. Йому допомагають всі, і це дуже вірно. І я би хотів до вашого виступу тільки таку ремарочку зробити, сказати, а влада, щоб не мішала йому працювати. Тобто ми тобі зараз обіцяємо, що мішати ми тобі не будемо, але при можливості будемо допомагати. Старт своєї мистецької кар'єри Віктор Чепанець таки пов'язує з дитинством, має він і відповідну освіту. Ще коли був Палац піонерів, з самого першого класу я туди пішов, був такий художник Іван Іванович Булей. Я всі 8 класів ходив до нього туди, в гурток малювання. А потім я поступив, був в коледж. Туди ще було училище прикладного мистецтва імені Арделі на відділ по металу. Там я проучився 4 роки, потім служба в армії, потім робота художником-оформлювачем в Мукачівському комбінаті. Автор зізнається, складні 90-ті відобразилися і на ньому. І тоді він залишився без роботи взагалі. Єдиним виходом вижити були заробітки, де заробив митець і початковий капітал для власної справи. Так став підприємцем і є ним донині. Однак без мистецтва себе не уявляє і завжди у житті ставить саме його на щабель вище за бізнес. Стали свідками творчого доробку Віктора Чепенця. Я його пам'ятаю ще з його перших виставок. Динаміка досить потужна, тому що це вже бачимо як майстра завершеного стилю, завершеного, будемо говорити, почерку свого. Хоч він фактично з перших своїх років творчості в живопису зразу взяв таку манеру,
колоритного, декоративного, такого сміливого, пастозного мазку. Він, я би сказав, що йде в руслі того нашої закарпатської школи мистецтв, де важливим є кольори, відкриті кольори. І я от відкриваю для себе хуст через таких людей. Мені цікаво, мені найбільше подобається його сюжетні картини. Я взагалі люблю сюжетні, тому що якщо на пейзажі з'явилися живі люди, то це для мене завжди цікавіше стає, тому що людина дає інший вимір картині, мистецтву. Тож, запрезентовані роботи чи не кожному глядачу передають певну енергетику своїм поєднанням кольорів, що зрештою перетворюється на своєрідну гаму вражень. Відтак присутність автора і його власного бачення неозброєним оком видно на полотнах. У цьому можна переконатися особисто, завітавши до галереї. До слова, триватиме виставка впродовж квітня. Таким повідомленням я завершую випуск новин 9 квітня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Новації у наданні послуг Пенсійний фонд України. Презентація фільму «Людина з табуретом». Насамкінець хочеться нагадати, що у нас є офіційний сайт, де ви можете знайти більше новин. Окрім того, долучайтеся до нас у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. Хай щастить!